Ну, да, що, по пунктах. Народовладдя Народов... Ні, потрібно Зеленському. ні, давай Навіщо? від початку. Від початку його промови, з чого вона почалася. Сьогодні яке число у нас? 20 жовтня. 20. А вибори у нас коли? 25. За 5 днів всі засоби, ну, більшість засобів масової інформації будуть це обсмоктувати з усіх боків. На п'ятницю вже, очевидно, на всіх ток-шоу, та, ми ж розуміємо, та? На всіх FM-станціях, всюди і з кожної праски це буде, Катю, вилазити. Якщо нічого не станеться, Ще більш це ж прикольно, на що так. вони великі майстри, ці люди. Значить, на моє переконання, це адресовано його виборцям, кількість яких тане, як роса на сонці. Бо те, що я прочитав, я зрозумів, що я живу в іншій країні, ніж Зеленський, де інші проблеми, інші виклики, інше повітря інше, харчі інше, там все інше. В цьому, скажу людям, в цьому документі немає основних речей. Що, як, в якому порядку робити, а головне, навіщо? Відповідь на це питання виходить з іншого фундаментального питання. Відповіді на це фундаментальне питання. У нас війна? Чи у нас що? Як на мене, то у нас 7-й рік війна. Війна з Російською Федерацією, мета якої знищити українську державу і нас з вами разом з ними. Разом з нею. Якщо я помиляюсь, ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Далі по пунктах. Він велику увагу приділив проблемі ковіда. І при цьому не сказав про рішення Конституційного суду, який визнав деякі постанови, Пункти. деякі пункти, дякую, Катя, цієї постанови неконституційними. І він не сказав відповідно до кримінальної відповідальності, хто буде за це притягнутий. Так от. І нема. Наступна його теза стосувалася завершення війни на Донбасі. Володимир Олександровичу, любі друзі, придурки в Офісі Президента, я до вас адресуюсь. Закінчення війни на Донбасі, тобто російсько-української війни, можливо виключно і тільки після капітуляції Російської Федерації. До того моменту ніякого закінчення війни на Донбасі, тобто війни, спрямованої на знищення української держави і українського народу, не буде. Це війна, іншими словами, на роки. Так само, як на роки, ви вже, може, призабули, я нагадаю, 5 років воюють в Турції, воюють в Лівії, воюють в Придністрові, воюють в Нагорному Карабасі. І по всіх інших точках гарячих, куди вони тільки можуть всунути свої писки. Наступний пункт – 120 депутатів поїдуть на Донбас. Відкрите питання – хто такі ці депутати? Який такий Донбас вони будуть відвідувати, і яка їх мета? Вони будуть гуртом їздити, вони розіб'ються на якісь групи. Що буде в результаті? Вони підготують якийсь документ, з яким нас ознайомлять, якісь практичні рекомендації, якісь стратегеми по вирішенню проблем, які там існують. Що робити з тими десятками тисяч людей, які були змушені покинути внаслідок російської агресії проти України рідні домівки, закинути бізнеси, майно, будувати життя з нуля. Що конкретно було зроблено за рік президентства Зеленського для цих людей? Глуха тиша. Де окупація Криму? Наступний пункт його виступу. Військового, вибачте, та політичного рішення цієї проблеми немає. Це треба прийняти як даність. Ця територія втрачена на довгі роки, якщо не на десятиліття. Яким чином можна це вирішити? Я не знаю. Але я знаю, як український громадянин, що святим обов'язком голови держави і Верховної Ради, які на кожному кроці кричать про свою любов для України, має бути утворення кримсько-татарського національного регіону на материковій частині України. Там має бути піднятий Таньга разом з українським прапором, там має засідати Меджліс, там має бути створено уряд Автономної Республіки Крим в екзилі, там має бути обрана Верховна Рада Криму. Також в екзилі, як сказати, в еміграції, так само, як свого часу, після поразки Симона Петлюри, був створений Державний центр УНР в екзилі. Інше питання про його легітимацію, але оце буде визнано всіма Організацією Об'єднаних Націй, Європейським Союзом і країнами ближнього до Європи, зарубіжну Україну і так точно. Правильно?
Правильно. І це наш святий обов'язок підтримати хоча б в такий спосіб цей народ. Амністія. З цим пунктом якраз можна погодитися. Президент прямо сказав, що для всіх, на чиїх руках немає крові. У нас дуже багатий досвід оголошення цих амністій з 1944 по 1950 рік. Цих амністій для учасників збройних формувань, які воювали проти радянської другої окупації, оголошували так мінімум 6 разів. І значна частина людей з лісу вийшла. Армія. Наступний пункт його, його міркувань. Я не фахівець, очевидно, у військових питаннях. Тут треба, наприклад, Сергія Згурця питати, чи інших дослідників авторитетних цього питання. Але що можна сказати, що з розмов, які... Я ж тепер почав кар'єру кінозірки, точка нуль. З розмов з військовослужбовцями, ветеранами також, але з діючими військовослужбовцями Збройних сил, різні думки дуже про те, що там відбувається. Різні дуже думки, і вони не компліментарні щодо діючого керівництва Збройних сил. І багато розповідають про собачі бої поміж Генштабом і Міністерством оборони, і поміж родами і видами Збройних сил України, і про те, як ті, хто на нулі сидять, ставляться до цього перемир'я, і так далі, і так далі. Це велика тема, і з нею треба дуже обережно поводитися. Я думаю, що фронт – це якраз та програма. Вичерпний, так. Вичерпно, да, про це говорять. Наступний пункт звернення Зеленського, повернення довіри громадян до держави. Дурнику. Послухали ми, народовладдя. Дурнику. Ти дурник. Якщо ти до мене на ти, то я до тебе на ти, бо ми ж всі в цій країні президенти. Правда? Так от, дурник, запиши або запам'ятай. До існуючих інститутів відновити довіру громадян неможливо в принципі. Крапка. Закон про народовладдя, про що ти, дурник, також багато говорив. Потрібна переінсталяція існуючої політичної системи і запровадження нового адміністративно-територіального устрою. Відхід від цієї радянської обласної системи і перехід до земельного устрою. У нас, нагадаю, тобі дурнику неосвічений, 60, від 60 до 70 окремих етнографічних, історичних, культурних територій в кордонах України 91-го року. Наступний пункт. Виборчий кодекс. Дуже багато розпотякував цей дурачок. Ну, це питання до Івазовської Ольги і до фахівців з Комітету виборців України, зокрема. Ми багато про це говорили, про весь ідіотизм цієї системи. І про її переваги, на, порівняно з тим, що було при комуністах. Але в кожному разі треба з фахівцями тут обговорювати це по деталях. Держава в смартфоні – це безумовний плюс. Але у мене, дурник, одне питання є. Клоун. Чому я маю завтра пертися до райради, в буквальному сенсі цього слова, щоб отримувати паперову, підкреслюю, паперову довідку про місце моєї реєстрації? Якщо вона є в застосунку Дія, за яке дуже дякую Міністерству інфраструктури. Цифрової політики. Цифрової політики, я вибачаюсь. Дякую. Насправді дуже добре. Про корупцію говорив Володимир Олександрович. Дурнику, запам'ятай, корупція – це становий хребет держави. Система настільки неефективна, заснована в 91-му році, що без корупційної складової все просто зупиниться. Ми не отримаємо довідок, ми не зможемо лікуватися, ми не зможемо переїхати з міста в місто, ми не зможемо отримати освіту, ми не зможемо нічого. Не підмажеш, не поїдеш. Переінсталяція політичної системи. Немає телефонного права. Ти сказав? Казав. No comments. Стоп, стоп, стоп. Що? Немає? Сказав. Сказав. Йой, мама, що ж я пропустив? Моя оцінка незадовільна, та я вірю, її можна і потрібно виправити. Я прошу народних депутатів України зосередитись на антикорупційній стратегії на найближчі 4 роки. Так, за ці роки написано чимало вже стратегій, і вони не гарантують результату. Але я не заспокоюся і доведу всім, що Україна без корупції – це не фантастика, це має бути реальністю. І мені байдуже, скільки заради цього потрібно буде змінити наших керівників правоохоронних органів, міністрів, інших керівників. Не менш важливою є і робота наших суддів. Так,
Я погоджуюсь з міжнародними партнерами щодо необхідності судової реформи, але впевнений, нікому не потрібна реформа лише заради слова «реформа». За роки незалежності кожна нова влада починала реформу судової системи. В підсумку уряди, парламенти, президенти в країні змінюються, а судова система залишається. Об'єктивне, неупереджене, справедливе правосуддя звучить для громадян незнайоме, ніби слова іноземного походження. Нам потрібні зміни, не перефразовані думки з попередніх варіантів судової реформи, а дієві рішення. Саме на них я чекаю від відповідної правової комісії, що була створена в Офісі Президента. Знов судова реформа. Дурник мав би запам'ятати, що якщо у нас немає телефонного права, то значить треба ліквідувати Офіс Президента разом з його головою. Телефонами. Разом з його телефонами, разом з його головою Офісу Президента, якого підозрюють у чому? У співпраці з російськими спецслужбами. Просто ліквідувати. Треба ліквідувати. Я думаю, керівників вже сенсу немає, да? СБУ, ДБР, Генеральної прокуратури, МВС, що у нас там ще? Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну, це але, сенсу, да, але сенсу ніякого немає, тому що вся система згнила зверху донизу. Поставити нових через 2 місяці, через 2 тижні, через 2 години буде. Так він сам їх викличить до себе і скаже незадовільно. Незадовільно, так. Да. Судова реформа, дуже багато говорив. Її реформувати дурнику неможливо в принципі. Її треба обнулити так само, як була обнулена правова система, хоча вона насправді була правова. Інше питання, що це були людоїдські закони. В нацистській Німеччині після 9 травня 1945 року. Кейси Антоненка, Дугар, Кузьменка, Стерненка, і це от такий список, говорять нам. А, що казати, вчорашнє рішення Дарницького суду. Ми пізніше про це окремо. Провал реформи МВС та СБУ, тут нема про що говорити. То що, Дене, СБУ тільки починають реформуватися, тільки закон поновлений, внесений до Верховної Ради. Наразі ми констатуємо, що за рік нічого. Ні, поки що нічого. Ми маємо сказати, що у Верховній Раді, тобто ти, дурник, мав сказати, що у Верховній Раді легально працює фракція, яка представляє Російську Федерацію. Країну, яка веде збройну війну 7-й рік проти України. Чи я щось плутаю? Він сказав, що одному з олігархів належать деякі канали, двом присутнім в залі, належать деякі канали. 3 одному, 2 іншому. Ну, очевидно, натякаючи на медіа підтримку Медведчука. Не а прямо. Шо, а що нам робити з шанованим в бізнесових і політичних колах Ринатом Ахметовим? Ой. І прем'єр-головою уряду, який є його чиновником? Чи я ну, ви що, Ринат Ахметов податки платить. Податки. Ну, да. І перший помічник президента Шефір їздить на нього на таємні зустрічі, правда? Так буває. Буває. Треба так. було поговорити. Треба поговорити. Мені табличку треба. Про що говорити, якщо убивця Стуса і зрадники Батьківщини відкрито працюють у Верховній Раді, у місцевих органах влади, а колаборанти не покарані, навіть закону нема про колаборацію. В умовах війни 7-й рік. Наступний його пункт – Люблінський трикутник. Ну, тут однозначно плюс. Це міжнародна політика. Це однозначно плюс, тут нема про що говорити. Він дуже довго розпотякував про науку українську. Дурнику, запам'ятай просту річ, що якщо ти хочеш, щоб у нас була наука в країні, треба розпустити Національну академію наук, перевести фінансування наукових проєктів на відкриті конкурси, розпродати всю власність Національної академії наук, всю нерухомість, отримати в бюджет мільярди, за допомогою яких зможете розпочинати ваше велике будівництво або медичним працівникам доплатити, або нарешті, як би сказати, посунути чи продовжити медичну реформу. Правильно? Правильно. Ну і нарешті він говорив про велике будівництво, які там все цацки-пецки у них. Чувак, запам'ятай, що гроші ти особисто чи з твоєї подачі вкрали. Звідки? З ковідних статей. Оціночне судження.